Друзі, ранок на трьох, ми розпочинаємо! Та це ж я, тата Бабасик і мамин Бубурусик! Розумний, да? Ні. Сам ти хамло! Алло, що ти хотіла? Вже нічого. Що? Говорю, повторяйте за мной. І раз, два, 200 раз. У нас є сервант, в якому стоїть сервіз для особливих гостей. Я кажу, Галя, кохана, а що це за особливі гості, які до нас ні разу за 10 років не прийшли? Техніка дорога, пам'яті багато, посміхайтеся. Давай, давай. 3, 2, 1. А знаєте, Катя, ця фотографія у нас буде на самому святому місці. На холодильнику. Ми з дружиною, ми така класична українська сім'я. У нас є все як всіх. У нас є кульок для кульків, великий подарунковий пакет, в якому ми тримаємо, маленький подарунковий пакет. Та я раді вас там все готово. І... ой, і коня на скупу встановлю, і в гарячу сауну вийду. Не бережеш ти себе, Клава, ой, не бережеш. Та мені би вас уберіть.